Євусь. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, відпустку я просилася, а він мене все не пускав. А я все одно поїхала. Да. А хто його буде питати? Та й отклала, Автобуса заказала, компанія собралась. комфортабельно несла. Браво! Компанія тут собралась і комфортабельно несла.